Є дуже добра співпраця саме в межах таких грантових програм. Наприклад, наш університет станом на сьогодні реалізовує програму з Вишеградським фондом, з Дмитром Михайловичем і Erasmus+, коли ми запрошуємо викладачів із-за кордону. Тобто в нас викладають не тільки викладачі наші, не тільки ті, хто експерти до нас приїжджають, ми запрошуємо, а до нас приїжджають із-за кордону викладачі, яким умовах гранту покривається і проживання, і викладання, і так далі. Тому наші студенти завжди мають можливість спілкуватися з нейтів-спікерами, ділитися досвідами, обмінюватися і тому подібне. І ще саме, що найкраще, це студенти наші, друга частина цієї співпраці така в межах цих грантів, це є ті, що оголошує міністерство. Тобто, наприклад, з литовцями у нас є, з поляками є. Тобто такі двосторонні гранти, які дозволяють студентам взяти участь в таких волонтерських різних проєктах, різних навчальних візитах і тому подібне.